оновлений склад гурту «Віагра», якому цього року виповнилося 20 років. Софія, ми з тобою знайомі достатньо давно. 9 років тому ти брала участь у проєкті «Голос діти». Чи думала ти тоді, що станеш за 9 років наймолодшою учасницею гурту «Віагра»? Ні, я не мріяла, я не думала взагалі про це. Я не знаю, якось крок за кроком я крокувала до своєї якоїсь мрії, те, що я хочу бути на сцені. Це була мрія Ксюші. Яким був кастинг? В травні місяці почула про кастинг, я відразу відправила своє відео, не сумнівалася, відправила і чекала. Я знала, що мені зателефонують обов'язково, я знала, я чекала до останнього. І мені зателефонував, Константин мені зателефонував, і я відразу з ним зустрілася. Ми просто поговорили, я йому заспівала, він на мене подивився, сфотографував декілька разів. І отак прийшов мій кастинг. Але я співала. Я йому сподобалась як співачка. Трішки була інша ситуація. Мені Константин позвонив і сказав, що давай спробуємо, якщо буде гарно всім працювати. Я знаю тебе з самого дитинства і давай спробуємо. Яких пісень ви співали гурту «Віагра» у своєму дитинстві? Моя робота була пов'язана з цими піснями. Я працювала в розважальній сфері, так можна сказати, співачка. І співали у кавер-гурті пісні гурту «Віагра». Так, прийшла, я відразу знала весь матеріал, мені не потрібно було вчити. Я відразу знала, я тільки завчила, де мені потрібно вступати і все. Чи є у вас найулюбленіші учасниці з попередніх складів? Єва Бошміна. Ну, я не знаю, чому вона мені якось імпонує, вона така була гаряча. Дружина Костянтина Меладзе Віра Брежнєва завжди може прийти і підказати, як воно бути золотим складом. Віра дуже нас підтримує і, правда, дає суперцінні совети. Допустим, ми були на репетиції і прямо во время исполнения она может подойти и сказать: «Наушка, здесь лучше сделай так, стань так, потому что так лучше ты выглядишь, да, руки не и так далее». У мене був дуже відкритий костюм ось тут, і вона така: «Не соромся, в тебе все гарно, все красиво, не соромся». Уляна, коли ми останній раз спілкувалися, ви були не нареченою, але дівчиною співака Алексєєва. Чи з тих пір щось змінилося? Чи карантин зміцнив, чи навпаки зруйнував ваші стосунки? І чи ти зараз, можливо, вільна на радість продюсера Костянтина Меладзе? Ні, на радість Константина я якраз таки також в отношеннях і також з цим же прекрасним молодим чоловіком, але предложення я також жду. Нікіта!